Добрий день, шановні слухачі або глядачі. Ця лекція започатковує цикл коротких лекцій, на яких я спробую навчити вас розв'язувати задачі з теоретичних основ електротехніки. На меті у мене буде дати вам основні навички розв'язання задач. Як показує мій особистий досвід, а я читаю лекції з цього предмету вже більше 30 років, найбільші складнощі на екзаменах у студентів виникають саме на цьому етапі, коли треба розв'язати якусь задачу, особливо коли вона нестандартна і чимось відрізняється від тої, яку вони розглядали на практичних заняттях. Тому в цьому циклі коротеньких лекцій ми будемо з вами розв'язувати і детально пояснювати розв'язання кожної типової, а також і нетипової задачі, які можуть вам зустрітися на етапі вашого навчання. Для того, щоб систематизувати наші задачі, ми будемо користуватися поняттям змістовного модулю циклу теоретичних основ електротехніки. На цьому слайді ви бачите назви модулів та код модулю. Код модулю буде використовуватися для нумерації лекції, як складова частина нумерації лекції, для того, щоб вам легше було орієнтуватися. Отож, ми з вами розглянемо розв'язання задач, по-перше, з основних понять та законів електричних кіл. Далі на черзі в нас будуть задачі з лінійних кіл постійного струму. Потім у третьому модулі ми розглянемо розв'язання задач на розрахунок нелінійних кіл постійного струму. Дуже цікавий, дуже змістовний, дуже складний модуль у порівнянні із попередніми, модуль номер 4, в якому ми розглянемо розв'язання задач з розрахунку кіл змінного синусоїдального струму. Коло змінного синусоїдального струму є майже, мабуть, основним змістовим модулем курсу теоретичних основ електротехніки, на якому так чи інакше базуються усі інші розрахунки, усі інші модулі. У п'ятому модулі ми з вами розглянемо задачі на так звані спеціальні режими кіл змінного синусоїдального струму, маючи на увазі теорію резонансів послідовних, паралельних та змішаних, кіл з магнітними зв'язками та основ теорії чотириполісників. Далі в нас на черзі будуть задачі розв'язання трифазних електричних кіл. Це наш шостий модуль. Коло змінного періодичного, але не синусоїдального струму будуть предметом розгляду у сьомому модулі. Восьмий модуль буде досить великим, в якому ми розглянемо задачі на перехідні процеси. Перехідні процеси – це найцікавіший, як на мене, розділ нашого курсу. В цьому модулі ми з вами розглянемо задачі на фізичні основи перехідних процесів, чому вони возникають, чи возникають вони взагалі, як вони будуть протікати і так далі. Далі ми розглянемо розрахунок перехідних процесів класичним методом та розрахунок перехідних процесів операторним методом. Задачі на імпульсні перехідні процеси та інтеграл Дюамеля – найскладніші задачі в теорії перехідних процесів – ми розглянемо з вами у 9-му модулі. Теорія кіл з розподіленими параметрами стане предметом розгляду та розв'язання відповідних задач 10-го модулю. 11, 12, 13 та 14 модуль присвячені так званій третій частині курсу, яка зветься «Теорія електромагнітного поля». Там ми з вами розглянемо розв'язання задач з теорії електростатичного поля,
Поле, яке утворюється у провідному середовищі за рахунок дії постійних струмів. Детально розглянемо розв'язання задач на магнітне поле. Тут же будуть розглянуті задачі на розрахунок магнітних кіл. І завершимо ми розгляд розв'язання задач задачами на теорію змінного електромагнітного поля. Отож, усі основні університетські теми курсу теоретичних основ електротехніки ми з вами охопимо, і ми з вами, я впевнений в цьому, навчимося розв'язувати відповідні задачі. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися в великій кількості задач, а їх буде кілька сотень, і кілька сотень окремих маленьких лекцій, маленьких відео, десь на 10-15 хвилин кожне. Отож, як ми будемо з вами нумерувати задачі? Кожна задача буде мати складний номер, який буде утворюватися із трьох частиночок. Перша частинка – це номер змістовного модуля, який буде відповідати таблиці, яку ви щойно подивилися. Друга частина – тризначний порядковий номер задачі в модулі. Бачите, зарезервування тут трьох знакових розрядів передбачає те, що у кожному модулі може бути більше, ніж 100 задач. І на кінці кожної задачі буде стояти одна з чотирьох літер – A, B, C або D. Ця літера буде позначати категорію складності задачі. Задачі категорії A – це задачі полегшеного рівня, які зазвичай розв'язуються першими, але вони є дуже важливими, бо вони дають методологічне уявлення про усі інші задачі відповідного змістовного модулю. Задачі рівня B – це звичайні задачі екзаменаційного рівня, розв'язувати які повинен вміти кожен студент. І моя головна задача буде, пробачте за тавтологію, навчити вас розв'язувати задачі саме рівня B. Якщо ви відчуваєте, що ви маєте в собі додаткові можливості та сили, до ваших послуг будуть задачі рівня C. Це задача підвищеної складності. Скажімо так, це якась преміальна задача на іспиті, на екзамені. І найвищий рівень складності – це задачі олімпіадного рівня. А в нас є в запасі задачі з багатьох республіканських державних олімпіад з теоретичних основ електротехніки – це задачі рівня D. Тут можна було б і закінчити нашу сьогоднішню вводну лекцію, але хочеться розповісти вам щось з приводу розв'язання задач. Хочеться розказати, як взагалі рекомендуються розв'язувати задачі. У далекому 1956 році трьома видатними, ви можете бачити фотографії цих людей на цьому слайді, трьома видатними вченими Сполучених Штатів Америки була розроблена програма, яка зветься General Problem Solver або GPS. Скорочена. Ця програма – це комп'ютерна програма, яка призначена для роботи в якості універсальної машини з розв'язування задач. Тобто за допомогою цієї програми, як на думку авторів, можна розв'язати, ну, принаймні, будь-яку задачу, яка може вам зустрітися не тільки в теоретичних основах електротехніки, не тільки в математиці, не тільки в фізиці, але взагалі у житті. Ось тут
На цьому слайді представлена також і перша сторінка статті. Я дам зараз посилання на цю статтю, де ви можете прочитати англійською, правда, мовою, щодо принципу роботи цієї програми та алгоритму роботи цієї програми. Ця програма попрацювала досить довго, вона розв'язувала багато задач, в тому числі вона вміла грати в шахи, але для нас буде найважливішим алгоритм розв'язання задач, який у спрощеному вигляді показано ось тут. Оце загальний алгоритм розв'язання будь-якої задачі. Я підкреслюю слово «будь-якої». Тобто ви можете за цим алгоритмом, і я рекомендую вам завжди за цим алгоритмом, розв'язувати задачу з теоретичних основ електротехніки. Але не тільки з неї, з будь-якого іншого предмету. Навіть не тільки ті задачі можуть бути розв'язані за цим алгоритмом, що вам пропонуються в університетах. Будь-яка задача з нашого життя, яка полягає в тому, що мені хочеться зробити або мати щось, і що я повинен робити для того, щоб досягти цієї мети, вона теж може бути розв'язана, як це не дивно, за допомогою цього універсального алгоритму. Отож, з чого треба розв'язувати задачі? Задачі треба розв'язувати з кінця, тобто треба дуже уважно прочитати і зрозуміти, що саме ви повинні знайти в вашій задачі. Дуже і дуже багато помилок в розв'язанні є наслідком того, що слухач, студент, людина невірно зрозуміла те, що треба знайти. У формулюванні будь-якої задачі, як говорять люди, є десь біля 70% її розв'язання. Отож, спочатку треба уважно зрозуміти, що ви хочете знайти, тобто звернути увагу на кінцевий результат. Оцей кінцевий результат ми з вами на першому пункті алгоритму беремо в якості поточної мети, яка повинна бути досягнута. На другому етапі треба подивитися на цю поточну мету. По-перше, це буде кінцевий результат. І подивитися, чи може бути вона представлена якоюсь математичною формулою, якоюсь математичною залежністю через вхідні дані задачі. Якщо так, якщо дані, які вам у вас є, достатні для того, щоб відповісти на питання задачі, то задача вважається розв'язаною. Ось тут наступає у цьому випадку кінець роботи нашого алгоритму. Якщо ні, то ми робимо третій крок, а ми дивимося, а які дані складають оту формулу, ось той математичний вираз, оту проблему, яку нам треба розв'язати. І розбиваємо поточну мету на відповідні складові частки. Далі у якості нової поточної мети ми беремо чергову частку і переходимо до пункту третього. Другого, пробачте. А зараз ми пішли по циклу. Якщо ця нова поточна мета може бути представлена через вхідні дані задачі, вона вважається розв'язаною, і ми переходимо до нової поточної мети. Отож, таким чином, використовуючи принцип «розділяй та володуй», ми зараз поговоримо про цей принцип, ми можемо з вами досягти розв'язання будь-якої задачі,
я підкреслюю, будь-якої, не тільки задачі з теоретичних основ електротехніки. Я рекомендую вам завжди, де б ви не були, яка б задача перед вами не стояла, мати на увазі цей алгоритм розв'язання задач. Ну, а тут за цим QR-кодом ви можете знайти повну PDF-версію статті, яка описує, детально описує цей алгоритм розв'язання задачі. Тепер щодо принципу «розділяй та володарюй», який реалізується у кінцевому в кінці кінців в цьому алгоритмі. Авторство принципу «розділяй та володарюй», який ви, мабуть, чули вже неоднократно, неодноразово у вашому житті, приписують Ніколо Макіавеллі. Ніколо Макіавеллі, ось його фотографія тут, я прошу пробачення, це, звісно, не фотографія, а це портрет. Він жив майже 500 років тому і був видатним державним діячем Флорентійської республіки, тоді до складу Італії входило місто Флоренція як окрема республіка. Він був видатний політичний діяч, мислитель, поет, драматург епохи Відродження. Принцип «розподіляй, розділяй та володарюй» – це принцип утримання державної влади, і взагалі-то він пішов відтуди. Цей принцип застосовується урядовцями високого рангу, які можуть приймати якісь відповідні на рівні держави управлінські рішення. І був цей принцип орієнтований спочатку на держави, які складаються з різнорідних частин, та тим, яким чином краще керувати такою державою, яка складається із різнорідних частин. Як це не дивно, але найкращий спосіб керувати у такому випадку – це є розпалювання ворожнечі між частинами. Принцип «розподіляй та володарюй» може також застосовуватися і відносно одної держави до іншої. Треба, якщо ми не можемо впоратися із цією державою як єдиним цілим, треба її розділити, а це теж розпалити ворожнечу між її частинами. Кращого ніхто досі не придумав. А потім поодинці розправлятися з кожною окремою частинкою цієї вже послабленої держави. Уперше, принцип «розподіляй та володарюй» був викладений у книзі «Державець» або «Государь» російською мовою. Титульна сторінка цієї книги «Державець» – «The Prince», видання 1550 року, представлена тут на цьому слайді. Ця книга витримала дуже велику кількість перевидань. Вона була настольною книгою багатьох політичних діячів, таких як імператор Карл V, гетьман Іван Мазепа український. Оці засновники Сполучених Штатів Америки користувалися цією книгою і, мабуть, також цим принципом. Користувалися також Наполеон, Гітлер, Муссоліні і Сталін. І я впевнений, що керманичі світових держав теж мають на столі відповідне видання цієї книги. Книга, я раджу вам її почитати, але ж треба все в житті знати. Книга дуже цинічна. Книга, яка не має ніяких емоцій. І вона навіть застерігає від емоцій в процесі державного управління. Емоціям тут не місце. Ця книга, яка не розуміє, що таке добро, а що таке зло, взагалі ці поняття тут відсутні, бо є якась мета і є якісь способи її досягнення. І зовсім неважливо, як на думку Ніколи Макіавеллі, чи це
гарний спосіб, чи це негарний спосіб, якщо такий спосіб є, і він єдиний, то треба його використовувати, незважаючи на поняття добра та зла, незважаючи на людську мораль і тощо. Отож, бачите, нічого нового людство в цьому не згадало. Якщо ви подивитесь на політику великих світових держав, то ви побачите, що саме цей принцип, якому вже півтисячі років, використовується і сьогодні. Ну і наостанок трохи про теорію. Де взяти теорію з розв'язання задач? Я рекомендую вам переглянути лекції на нашому каналі «Теоретичні основи електротехніки». Ось посилання і ось QR-код для входу на цей канал. Там є багато лекцій, які висвітлюють теоретичні питання з теоретичних основ електротехніки. І ця теорія є базисом для розв'язання задач. Отож, приступаємо до розв'язання. Щасти вам, на все добре!